Чи потрібно Україні співпрацювати з Міжнародним валютним фондом? По-перше, Міжнародний валютний фонд – це єдина інституція в світі, яка готова хоч щось позичати Україні. Співпраця з МВФ відкриває інші можливості для макроекономічної допомоги Україні. Тому з цієї точки зору співпраця з МВФ правильна. Але питання на яких умовах? І ось тут в мене просто прохання до всіх виконавчої влади, яка проводить, бо парламент не має повноважень проводити жодні переговори ні з МВФ, ні з ким іще. Це питання виконавчої влади. Не прохання, а вимога пряма користуватися національним інтересом при проведенні будь-яких переговорів з МВФ. Бо насправді, розумієте, от ми в парламенті домагалися кілька тижнів пленарних, щоб нам оприлюднили, і це говорила фракція «Батьківщина» публічно, оприлюдніть меморандум, який підписаний з МВФ. Нам спочатку говорили, що ніякого меморандуму немає. Коли він з'явився на одному з інтернет-ресурсів, ми його показали. До речі, у вашій студії. Він з'явився на сайті МВФ. А через два тижні він з'явився на сайті МВФ. І тоді вже уряд не міг спростувати, що немає. До речі, те, що з'явилось в інтернеті, на 100% відповідало, що потім оприлюднив МВФ. Тому коли ми говорили, що в підписаних меморандумах з МВФ ховається закриття шкіл сільських, закриття медичних закладів, коли ми говорили, що там ховається підвищення пенсійного віку, коли ми говорили, що там ховається приватизація попунктно, розписано стратегічних підприємств, таких як «Енергоатом», таких як «Морські порти», таких як «Центренерго» і так далі, що продавати не можна, особливо в кризу, та й взагалі це продавати не можна, бо вони приносять прибуток для держави. Нам говорили, ви говорите популізм.